вперше з'явилися чорні дрони. І у повітряних силах, зокрема, казали, що це покриття, воно необхідне для поглинення радіовипромінювання. Взагалі, ми бачимо, що дронові атаки відбуваються вже понад рік, але ось така несподівана модифікація. Наскільки взагалі це для авіаційної галузі складне рішення? Чому взагалі саме зараз вони почали їх красити? Ну, а якщо казати безпосередньо про ті чорні дрони, які були збиті над Київщиною, то все ж таки я би дочекався, мабуть, перевірки певних інституцій щодо наявності тих характеристик, які б могли би зробити їх менш помітними для радіолокаційних станцій. Якщо казати про технологію, то технологія доволі стара, ще в 40-х роках фашистська Германія використовувала це спроби зробити менш помітним. А якщо безпосередньо, знову ж таки, про технологію, то існують три види зменшення видимості для радіолокаційних станцій. І це, по-перше, зміна геометрії, тобто зовнішньої геометрії фюзеляжу. Друге – це створення безпосередньо фюзеляжу з певних компонентів. І третє – це нанесення певних матеріалів на поверхню літаючого засобу. В даному випадку те, що зробили, треба дивитися, тому що зовнішній вигляд не дозволяє там зробити певну оцінку, тому що кольор справді похожий якусь там технологію типу стелс. Але ж знов-таки, для того, щоб зробити, взагалі не існує в світі повного нульової системи, яка би не дозволила взагалі виявити. Тобто вони з системи ці допомагають викривити інформацію про наявність в повітряному просторі, але не дають гарантії того, що ти не побачиш. Тому, власне, тут треба дивитися більш ретельно те, що нам скажуть після перевірки цих дронів.